Це старий парк у Тернополі. П'ятеро робітників розпилюють стовбур щойно зрізаного дерева. Завідувач парку Михайло Лібер розповідає, дерево аварійне. Кора вже з нього практично обсипалася. Це вже і не живе дерево, дивіться. От це побачите, живе дерево, бачите? Воно вже було сухе, є фотографії, його є тим більше акт. Все стрішене, повністю сухий стовбур. Михайло Лібер показує акт обстеження дерев у старому парку. У цьому списку їх більше 20. Завідувач розповідає, зрізують дерева за рішенням комісії міської ради. Приходить комісія з екології, вони обстежують всі дерева, проходимо, дивимося разом з комісією, призначаємо, котрі дерева, вони дають нам акти, відповідні акти на зрізку, і ми тоді можемо різати. Кожне дерево позначене, пише, яке дерево, і діаметр дерева, і причини його зрізки. Це місцева жителька пані Тереза. Свого прізвища жінка не називає. Про зрізане дерево каже. Зріз стовбура, він же цілком здоровий. Який же ж він хворий? Ну, хвора гілка, обрізати її. Але ж стовбур здоровісенький. Раніше, ну ще моя мама пам'ятає, дерева були понумеровані. Дивилися, лікували їх, а тепер ж нічого не робиться, тепер тільки все робиться на знищення. Я так розумію, що цей парк уже, грубо скажу, роздерибанили. А ось дерева у тому ж парку з відмітиною та надрізом. Завпарком каже, хто позначив дерева, не знає. Ми до того року сині не позначали. Це дерево живе, його ніхто не збирається різати. Інспектор з охорони природнього середовища Данило Сагаш каже, представники Держекоінспекції участі в обстеженні дерев у старому парку не брали. До нас звернулися працівники міської ради. Ми їм дали відповідь, що обстеження проводити без нашої участі. Вони провели дане обстеження і направили нам акт. Зрізування дерев на території міста – це є внутрігосподарське питання міської ради, і інспекція контроль за цим не здійснює. Фахівець міського управління благоустрою та екології Світлана Молодецька розповідає, зрізують лише ті дерева, які визнали аварійними. Вони мають ознаки стовбурної гнилі, тобто трухляві. Вони мали деякі з них, наприклад, поздовжну тріщину і великі розміри, і в зв'язку з цим було також прийнято рішення про необхідність видалення. І направлено ці дозвільні документи, тобто акт та ордер на видалення, на адресу користувача земельної ділянки, зокрема користувача парків, це комунального підприємства «Об'єднання парків культури та відпочинку міста Тернополя». І безпосередньо вже працівники цього комунального підприємства проводять роботи з видалення. Любов Гадомська, Володимир Заболотний. Новини на Суспільному. Тернопіль.